Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності і відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Можливо, у частини нашої аудиторії вже є дорослі діти, і, можливо, ті діти вже хочуть створити сім'ю. Відповідно, ви плануєте весілля, а діти відповідають, що почуття треба перевірити. Можливо, ви молода людина і вже знайшли свою пару. Чекаєте на пропозицію, а ваша друга половинка говорить, що штамп в паспорті не головне. Майже 60% українців, а це переважна більшість, сприймає цивільний шлюб позитивно. Отже, тема програми – цивільний шлюб. Одружені, не одружені. Карієс, який руйнує весь організм. Так назвав цивільний шлюб актор, який, до речі, знімався у нас в Кіровограді, Андрій Мерзлікін. Коли його майбутня дружина Анна запропонувала почати жити разом, Андрій відразу зробив пропозицію і вони офіційно зареєстрували стосунки. У світі шоу-бізнеса цивільний шлюб надто популярний. Мільйони стежать за романом Анджеліни Джолі і Бреда Піта. Суто голівудські пристрасті. Довгі роки вони жили без офіційної реєстрації стосунків. Мають 6 дітей, 3 усиновлених і 3 власних. Все ж таки весілля вони зіграли. Інша зіркова пара майже 9 років прожила разом. Андрій Аршавін та Юлія Барановська стосунки не реєстрували. За цей час народилося 2 дітей, а покинув Андрій свою цивільну дружину, коли вона була вагітна 3-ю дитиною. Інша найромантичніша пара – Ванеса Парадій і Джонні Депп. Всі вважали їх союз ідеальним. Ванеса подарувала Джонні 2 дітей. Вони жили разом і здавалося, що закоханим ніякий штамп в паспорті не потрібен. Але і ці стосунки не витримали випробування. Вони розлучились. Безумовно, є й ті, хто одружуються і потім розлучаються. Завжди ставлять у приклад тих, хто прожив довге сімейне життя. Серед українських зірок – це подружжя Світлани та Віталія Білоножків, які разом більше 40 років. Руслана Лежичка та Олександр Ксенофонтов одружені 15 років. На кожен випадок можна знайти безліч прикладів. Отже, в нашій студії про цивільні шлюби ми будемо говорити з наступними учасниками. Любов Руденко та Григорій Тарасюк – це пара, яка перебуває у цивільному шлюбі вже 7 років. Добрий вечір. Добрий вечір, Любов. Добрий вечір, Григорій. Віктор Іванович Куліш – психолог, викладач Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка. Добрий вечір. Ваша колега – юрист, але студентка КДПУ імені Винниченка Анастасія Шашкова. Добрий вечір. Добрий вечір. Отець Андрій Бобрик, керівник єпархіального відділу УПЦ благодійності і соціального служіння, кандидат богослов'я. Добрий вечір. І Валентин Жоган, психолог за фахом, аспірант КДПУ імені Винниченка. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте спочатку з дорослих почнемо, якщо ви не проти. Ваші діти створюють сім'ю не як до фахівців, не до як юристів, психологів, кандидатів богослов'я. Якщо ваші діти створюють чи створили вже, можливо, сім'ю, ваша відповідь була як батька, якою? Ну, мабуть, все ж таки, скоріше ні. Враховуючи всі ті моменти, які я знаю з точки зору психології, з точки зору взагалі життєвих прикладів, то все ж таки, мабуть, це ні, тому що наше суспільство все ж таки залишається з традиційно такими стабільними стереотипами. І сьогодні в суспільстві все ж таки превалює думка про те, що цивільний шлюб, він накладає на відбиток не завжди позитивний. І треба бути дуже сильним нонконформістом, аби йти проти цього, аби йти проти системи, проти поглядів оточуючих людей і, так би мовити, декларувати свою позицію. А на вашу позицію впливає ваш фах? І чи чого більше впливає? Можливо, вашого досвіду? Чи суспільства нонконформістського? Ні, ну дивіться, є дуже багато аспектів. Якщо з точки зору психології, то є така наука психологія сім'ї, яка дуже детально розглядає особливості співмешкання двох людей. І дуже детально розглядається поняття шлюб, поняття сім'ї, функції сім'ї і тому подібне. І безумовно, ми не можемо однозначно сказати, що цивільний шлюб – це погано, це взагалі це патологічно чи ще щось. Є, в принципі, і позитивні моменти в цивільному шлюбі. Я думаю, сьогодні… Я перепрошую, про такі фахові аспекти згодом. Угу. Просто ви коли давали, ви сказали, ви говорите ні, тому що ваші батьки на це дивляться не так, ваші знайомі, ваші родичі, тобто… Суспільство таке, що ні, мабуть, що? Ну і суспільство ні. І я думаю, що все ж таки фах мій говорить про те, що це все факт, не дуже добре. Отець Андрій, ну я так розумію, що в вашому варіанті відповідей
не може бути абсолютно. Тобто, якщо ваші діти скажуть, ми будемо жити в цивільному шлюбі. Звичайно, що я буду проти такого шлюбу. А якщо вони вас дуже про це попросять? Ну, тобто, не те, що попросять, аби ви не заперечували морально, просто я в душі. Буду надіятися на те, що своїм сімейним вихованням я зумію виховати своїх дітей так, буду надіятися на те, що коли вони захочуть вступати у шлюб, чи це буде хлопець, чи це буде дівчина, вони будуть дозрілими на те, що вони будуть готові стати батьками шлюбу, а не просто отримувати насолоду від своїх інтимних стосунків. Тобто шлюб – це готовність стати батьками в першу чергу, звичайно, а не жити разом? Відповідальність. Жити разом – це і передбачає один одному допомагати і в першу чергу жертвувати заради когось. Тобто сім'я повинна виховати собі подібних людей, які мають продовжити нашу моральну спадщину, духовну спадщину. Угу. Валентине, ну, до дітей, які будуть говорити вам про своє бажання жити в цивільному шлюбі, ваших дітей, я так розумію, що далеченько, тим не менше. Уявіть собі, що років там через 10-15 це таки станеться, і от у вашій відповіді кого буде більше, психолога? Як і у Віктора Івановича, чи все ж таки виключно будете відповідати як батько, і обставини можуть бути різні? Я буду намагатися абстрагуватися від свого фаху як психолога. І в мене мама завжди говорила, неважливо, чи ви будете в офіційних відносинах, чи не в офіційних відносинах. Неважливо, що буде. Я завжди підтримую тебе і твою точку зору. Головне – любіть друг друга. І коли моя дитина скаже мені, я не бачу, я не вважаю за потрібне реєструвати свій шлюб, я підтримую. Тому що це вибір моєї дитини і вибір людини. Угу. Анастасія, я хотів би вас почути. А якби в мене були діти, ну, мабуть, так як я з правової точки зору. Ні, давайте не з правової, давайте з тієї точки зору, як вас виховали батьки, як ваших дітей виховували їхні батьки, ваші батьки виховували їхні батьки. Ваша відповідь? Моя відповідь також більше те, що мої батьки також були юристами, і вони з цієї точки зору хочуть якось захистити саме дитину, мене, або я б хотіла б захистити своїх дітей, тому що цивільний шлюб, це з правової точки, це не зовсім вірно, так я кажу, це є фактичні шлюбні відносини, тому що цивільний шлюб – це той, який зареєстрований в органах державної влади. Ну, я би не хотіла, щоб моя дитина знаходилася у фактичних шлюбних відносинах, тому що можуть бути різні випадки і, постраждає з майнової точки зору. Якщо брати не майнову точку зору, то, не дивлячись, будуть розписані, не будуть розписані обов'язки та права, є однаковими. Але саме майнові відносини повинні бути захищені. Тому я би не бажала своїм дітям, щоб вони жили не розписані у фактичних шлюбних відносинах. Угу. Добре. Любов, Григорій, 7 років разом. Це вже багато. Ні? Ні. Вам скільки років, якщо це не секрет? 28. 28, тобто, 21, так? Давайте коротко вашу історію, аби ми всі зрозуміли, скільки років ви зустрічалися, а потім від кого була пропозиція, я так розумію, жити разом? Чи говорили ви на тему створення сім'ї взагалі? Ну, відповідно, подачі заяви в ЗАГС. Говоримо постійно, тому що ми розвиваємося, ми разом отримуємо досвід, ми навчаємося, незважаючи на те, що Люба навчається в університеті, ми прогресуємо разом. Як вам? Люба, скільки років ви зустрічались? Ну, до того, як ваші стосунки можна було б назвати близькими, такими, рідними. Ну, близькими, рідними наші стосунки стали, я б сказала, напевно, через максимум через місяць нашого спілкування разом. Тому що, взагалі, це дуже така цікава історія. Навіть я б сказала, я б не повірила, якби мені хтось сказав, що зі мною таке станеться, я б не повірила. Ми навчалися в одному навчальному закладі в Кіровоградському державному
психологі імені Єфрема Йосиповича Мухіна. Ми бачилися на перервах інколи, і наш погляд звертався один до одного. І в один прекрасний день, чудовий день, 11 лютого, я йшла в центр просто після пар, і я зустріла його, і він підійшов до мене. Тобто ми вже перед цим бачили один одного в навчальному закладі, а потім ми зустрілися на вулиці, ми просто познайомились прямо на вулиці просто. І якось так дуже швидко все відбулося, але рідні ми стали, ну, я б сказала, дуже швидко. Знаєте, от коли дві душі знаходять один одного, це дуже швидко стає зрозуміло. Коли ви заговорили про те, аби жити разом? Поки що навіть не питаю про створення сім'ї чи реєстрації браку. Ну, тобто, рік зустрічалися, потім... Через півроку. Через півроку. Да. Можна назвати ваші стосунки ось на стадії знайомства, там, коханням з першого погляду, якщо хочете? Ну, не... Не з першого погляду, але коханням. Коханням. А у вашому віці, ну, 21 рік, це природньо, погодьтесь, аби чоловік 21-річний зробив би пропозицію дамі серця. Чому цього не сталося? Я вже зробив. Але 7 років? Не через 7 років, через 5, чуть менше. А чому одразу не зробив? Ну, ми не думали про це тоді. Навіщо поспішати? Тоді ще ми не думали. Навіщо поспішати? Потрібно, щоб рішення було свідомим, усвідомленим, узгодженим своїми якимись інтересами. І вже, можливо, потрібно свідомо робити вибір, подивившись на людину, усвідомивши, як тобі буде з нею жити, можливо. Ви вже це усвідомили нарешті, так, чи ні? Я усвідомила. Ну і ваш обранець, я так розумію, теж. Звичайно. Але якщо це справжнє кохання, то ну, треба створювати сім'ю. Як отець Андрій каже, це логічно. Ну, реєструвати шлюб. Це, звичайно, логічно, так як ось Віктор Іванович говорив, як соціум вважає, так як ми всі жили до цього. Правильно. Так, це нормально, це логічно, але хто сказав, що це потрібно робити? Ніхто не казав цього. Отець Андрій сказав. Мені здається, от з цих осіб саме він це сказав конкретно, так? Чому це потрібно робити? Давайте я так розкажу, чому церква засуджує вільні стосунки молодих людей. По-перше, це є основна і головна причина такого явища у всьому світі, як вбивство дітей в утробі матері. Тому що люди, особливо чоловіки, які не готові до батьківства, вони потім просто, вибачте за слово, злинюють. І жінки, дівчата залишаються на самоті із наслідками інтимних стосунків. Тому церква хоче зробити так, щоб молоді люди, коли вони зустрічаються, коли вони закохуються, щоб вони пізнавали себе саме своїм життям, своїми вчинками. І коли вони вирішили, що вони готові взяти відповідальність, тому що коли церква реєструє церковний шлюб, вона закликає благословення Боже і говорить молодим людям, що з сьогоднішнього дня наречений вже повинен жити в першу чергу не для себе, для своєї дружини і для своїх майбутніх дітей. Так само і дружина з цього моменту повинна вже думати в першу чергу не про свої потреби, про свого чоловіка, про своїх майбутніх дітей, та лише тоді вже на третьому місці. Тобто, виходить, що зареєстрований шлюб, він в першу чергу виховує жертовність. А вільні стосунки, вони впливають на молодих людей хибно думати на самі почуття. Почуття, люди часто думають, що коли вони насолоджуються своїм тілом, вони думають, що це є справжнє почуття. Ось. І церква хоче застерегти молоде суспільство, тому що воно є нашим майбутнім. І ми бачимо, що суспільство впливає на думки інших людей, на погляди. І суспільство формує в якійсь мірі теж пріоритети людей. І церква намагається впливати на суспільство, щоб у нас формувалися правильні пріоритети молодого покоління. Щоб у нас не було таких проблем, тому що дуже часто, і як я священник у храмі теж зустрічаюся з тими мамами, яких вже на руках діти, і вони теж зі сльозами приходять, плачуть, тому що їхні там чоловіки, хлопці, вони не хочуть реєструвати, вони і не сильно намагаються утримувати цю сім'ю. Ну, це велика проблема в першу чергу. Далі. Звичайно, що не можна сказати однозначно, так як от співучасник сказав, що
Є моменти, є такі випадки, коли із вільних стосунків потім перероджуються у справжню сім'ю. Потім... Ось це наш приклад. Я думав, що наші гості, наші герої, у вас буде категорична позиція щодо шлюбу, я перепрошую, в тому плані, що ні. Ну, чому? Можна перевіряти, вибачте, ну, до кінця життя, так? Можна. І жити щасливо, в любові, але без... офіційного штампу в паспорті. Так, тобто церква завжди наголошує, що головне не штамп, не сам обряд вінчання, тому що сам обряд вінчання за вас вам не дасть любові. Церква говорить, що сім'я – це є школа любові. Коли люди вступають у шлюб, вони саме удосконалюються у цих почуттях, повинні самі собі допомагати виховувати. Церква не дасть їм справжню любов, просто так, от ви прийшли, я вам дам любов, ви тепер будете жити щасливо. Так як дуже часто, в наш час теж інша причина, що люди часто біжать вінчатися, як запорука їхнього щасливого шлюбу. Це неправильно. Церква під час вінчання говорить, що з того моменту ваші почуття, церква старається з допомогою благословення Божого вам нагадати, що тепер ви, ваші почуття, вони дають вам відповідальність. Чоловік, я тепер відповідаю за життя і здоров'я своєї дружини, а дружина відповідає відповідно за життя і здоров'я свого чоловіка. Далі, Господь говорить, що з цього моменту ви відповідальні за такі слова мої. Господь сказав, те, що Бог поєднав, нехай людина не розлучить. Це відповідальність у таїнстві вінчання, тобто у реєстрації церковного шлюбу. І священник повинен говорити завжди на проповіді, нагадувати, що молоді люди, вони є відповідальними перед цими словами. І ще відповідальність, що ну, благословення церковного на сімейне життя, чоловік і жінка, вони відповідальні один перед одним в своїх почуттях вірності і в щирості. А ви плануєте вінчатися? Думали? Поки ще не планували. Не розмовляли про це. Стану про вінчання. Давайте ще раз. Ви 7 років перебуваєте у цивільному шлюбі, так? Десь 2 роки тому вже Григорій зробив пропозицію. Зустрічився, так. І ви ще думаєте? Ні, ми не думаємо. Ми вирішили заздалегідь уже, мабуть, ще до моєї пропозиції, так. Але... Тобто ви визначили, що ви будете укладати шлюб? Ми вкладемо шлюб, тільки так. Це станеться коли? Тільки це станеться тоді, коли ми зможемо це собі дозволити. Фінансово, розумієте? Просто ми все ж таки хочемо, щоб у нас було і якесь свято, ми хочемо і якось зробити один для одного щасливим цей день. Ну, розумієте, да? Так, щоб він запам'ятався і нам, і нашим дітям потім. Давайте до психологів тоді. А вам не здається, що в такому випадку ці молоді люди ризикують взагалі ніколи не укласти шлюб? Тому що завжди буде такий матеріальний стан, за яким можна сказати, що, знаєте, ще недостатньо, ще треба трошки більше. Анастасія. Я з точки зору правової. Тепер точно. Так. Ну, взагалі хочу сказати те, що ну, вони живуть разом, молодці, якщо в майбутньому створюють сім'ю, це все добре, але, наприклад, якщо була б дитина ну, у вас, то тут вже ну, немає значення, чи зареєстровані, чи не зареєстровані. Ось в їхньому випадку, тобто незареєстрований шлюб, він не звільняє від майнової відповідальності, тобто від, ні від аліментів, ні від поділу майна. Тут є також ускладнення саме механізму реалізації цих прав. Тобто ну, докази там в суді вже використовувати. Та в них до суду ще далеко, ну, дай Бог ніколи не дійде. Ну, просто уявіть себе на їх місці, тобто ось Григорій каже, що треба ну, грошей трошки більше, так. Матеріальний стан, щоб був такий міцніший, якийсь фундамент був. З одного боку логічно, але з іншого боку, ну, поясніть, будь ласка, тобто абсолютно психологічний момент. Звичайно, ризик, звичайно, є, тому що людина в силу того, що завжди людині видається чогось мало, завжди не вистачає грошей, завжди не вистачає нам ну, якихось матеріальних благ. І тому, якщо ми будемо гнатися за певним аспектом благополуччя, матеріального благополуччя або кар'єрного зростання, ось коли я там зроблю це, коли я досягну цього, звичайно, ризик є, що можна відстроковувати це і надалі. Тому, безумовно, шукати причини або пояснення ну, можна, але не завжди це буде конструктивним. Є, звичайно, такі аспекти, коли справді люди не можуть собі в силу тих чи інших обставин на даний момент дозволити організувати свято, як Гриша правильно сказав, організувати собі якесь дуже таке дійство. Але треба пам'ятати, що якщо ну, таких обставин прям класних і не буде, тому що
або фінансова криза, або ще якісь інші аспекти. І, а життя йде? А життя йде, тобто час проходить. І, можливо, треба насолоджуватися іншими аспектами, але перш ніж це робити, треба якимось чином захистити себе, захистити сім'ю свою і захистити своїх майбутніх дітей. Я не можу сказати однозначно, що я проти цивільного шлюбу, але статистика говорить про те, особливо психологічні дослідження, що люди, які проживають в цивільному шлюбі, або, як правильно говорити, в фактичному шлюбі, вони більше, скажімо, підпадають під випадки депресії. В них можуть частіше виникати неврози. А на жаль, статистика така, що у жінок, які народжують у цивільному шлюбі дитину, є більше шансів і ймовірні шанси розвитку певних патологій у дитини. Тобто це в силу того, що жінка перебуває більше в стані тривожності, в неї підвищений рівень тривожності, оскільки вона непевна у своєму майбутньому, вона непевна у своєму обранцеві. Тобто, на жаль, ситуація може бути такою деструктивною. Але якщо люди, в принципі, не планують поки що дітей, якщо люди живуть певним баченням свого майбутнього, і яке в них є чітке визначене, от вони уявляють своє майбутнє, вони можуть чітко сказати, що от так, нам треба для цього 2 роки, чи нам треба для цього 7 років, чи нам треба для цього, тобто, чи 5 років, от нам треба для цього. Тобто, в принципі, ну тут, якщо все це сплановано, якщо люди можуть відповідати за свої слова, за свої дії, то... Ні-ні-ні, ну, знаєте, тут один момент є. Якщо ми говоримо так, ми одружуємось там в 2018-му, там, 1-го, там, чи 11-го, 12-го, 11-го, там, все, нема питань. А коли постає питання, що ми одружуємось за таких-то умов, от, то це вже інша от, справа. От. Ви неврозів не лякаєтеся, так розумію? У мене їх немає. А як ви доведете, що цього треба боятися? Тому що, ну справді, молоді люди, що, які неврози? Тобто це аж потім колись, там, після 40, можливо. Ну, ви знаєте, будь-яка людина, вона ніколи не зізнається в тому, що вона не задоволена тим чи іншим аспектом. Тобто людина ніколи не скаже, що, особливо ну, на широкий загал, що я не задоволений тим чи іншим, тому що є такі-то обставини тощо. Я переконаний, що в даних наших молодих людей в них все добре і, в принципі, буде добре. Але якщо говорити про широкий загал, то ну, ніхто не зізнається. Є таке поняття, як психологічний захист. Дивіться, молода дівчина, яка проживає в цивільному шлюбі, вона говорить, окей, все нормально, все добре, я не хочу стосунків, ну там, законних, я не хочу біле плаття, що за стереотипи, не потрібно мені ці карети, не потрібні мені вінчання, я сучасна молода дівчина, я феміністка взагалі, я не хочу цього всього, я за рівноправ'я. Але в душі, все ж таки, вона ну, ніколи не зізнається в собі, мабуть, те, що все ж таки вона хотіла біле плаття. І те, що якщо в неї цього немає, це не значить, що вона ніколи цього не хоче. А звичайно, вона розуміє, що цього хочуть її батьки. Але ну, вона ж ніколи не цього. Цікавий момент. А як ваші батьки ставляться до ваших стосунків? Змирились. Ну, 7 років це вже? Змирились. Ні, ну, можна так сказати. Швидше за все вони просто розуміють нас. Да, вони дуже розумієте, толерантні. Ви кажете там про страх якийсь, про те, що можливо, хтось комусь не довіряє, але про яку сім'ю можна говорити, коли один одному не довіряєш? Ми саме тому досі разом, тому що ми довіряємо один одному, ми, може, ми незаконна сім'я, але ми себе так відчуваємо. Ви переживали певні скрутні моменти? Звичайно. Доходило до того, що розривало стосунки? Ні. Розривати стосунки ми навіть... Ну, тобто, настільки була... Бурхлива сварка. Так, сварка, що ви розходилися і не жили разом ні, там. Ні, а ви, до речі, самостійно мешкаєте? Так. Фінансово залежний від батьків? Ні. Класно. Якщо можна, я хочу додати, до речі, в цьому плані цивільний шлюб, він сильніший, тому що традиційний шлюб, він проходить певні періоди кризи. Тобто є як у нас вікові кризи, так і сімейні кризи. Там криза першого року життя, там криза 3-5 років і тому подібне. Цивільний шлюб в цьому плані, він не має часто цього аспекту, тому що тут люди перебувають нібито в період цього квітково-цукеркового, чи як там його правильно називати, тобто в цьому періоді. І, ну, нібито, конфетно-букетний, да, конфетно-букетний період, люди перебувають. І тут нібито не повинно бути цих криз. І коли люди, чому, дивіться, буває ж така статистика, що коли люди живуть там 10 років в цивільному шлюбі, одружилися, повінчалися, через місяць повністю розбіглися. І всі дивуються, як так? Потім батьки кредити віддають. А батьки кредити віддають і ділять вже майно, нам юристи там потім про це говорять, як це треба правильно зробити. І всі думають, як це так? Чому? Ну жили ж вони 10 років разом, все ж було нормально, у них був
конфетний цей період, і тут на тобі, як це так трапилося? Тобто люди входять вже в стадію ось цих періодів кризи. І відбувається так, що люди, живучи разом у цивільному шлюбі, вони інколи бувають, в принципі, захищеніші, тому що у них немає... Ну, міцніші перед випробуваннями ось міцніші, тому що це тримає в тонусі. Це тримає в тонусі, оскільки хлопець, він перебуває не в ролі чоловіка, він перебуває в ролі хлопця, а це вимагає від нього соціальної ролі. Він має бути галантним, він має дарити квіти, він має говорити гарні слова. Так само і дівчина, вона перебуває в ролі не дружини вже, вона перебуває в ролі дівчини, вона має гарно виглядати, вона має слідкувати за собою. А тут, виходить, клас уже все. Фух, можна розслабитися, вже все. Штамп стоїть. А у вас ось 4 роки, ви теж в цивільному шлюбі, так? Здається. Так, 4 роки. От є ось періоди випробувань? Чи все ж таки, як Віктор Іванович говорить, що цивільношлюбці – такі люди, які фактично не підвержені ось таким стражданням. Рік, 3, 5, 7, які там періоди є складних стосунків. Я можу сказати, що за 4 роки конфетобукетний період у нас не пройшов. Ну, тобто, фактично так і є. З приводу цього цікава така думка, от суспільна думка є, що ті люди, які не зареєстрували шлюб, це фу-фу-фу, нехорошо. Тобто, потрібно реєструватися. Церква говорить, потрібно реєструватися, щоб бути перед Богом, перед людьми, все красиво. Юристи говорять, що якщо ви не зареєструвалися, ви будете незахищені. Не буде незахищена дружина або чоловік. Але якщо брати з іншого боку, наскільки я знаю, знайомився з законами, що люди, які прожили певну там кількість років, кожен може розподілити майно. Чоловік зобов'язаний виплачувати аліменти, якщо є дитина, і розійшлася ця пара. Тобто з юридичної точки зору захищено громадянський шлюб. Захищена одна і інша сторона. Церква говорить, потрібно реєструвати. Добре. Чому тоді, я зараз буду говорити цинічні певні речі, скільки зараз стоїть вінчання? Отець Андрій. Ну, тобто, тут мова про кошти. Так, про кошти. Ну, ми повинні розуміти, що ціна вінчання, вона не є безумовною, вона є умовною. Ну, добре. Тобто, чому... Якщо пара, дивіться, я сам особисто вінчав безкоштовно декілька пар. Це, ну, були і наші знайомі з... якими ми спілкуємося із молоддю, і бувало, коли люди підходять, говорять, ми не маємо повної суми цього платити, тобто тут, ну, не магазин і так далі. Церква завжди повинна йти на поступки людям. Якщо вони не мають мови, ми просто говоримо, заплатіть скільки можете, хоча б хористам, які прийдуть, поспівають для вас і все. Я про такі випадки не чув, що безкоштовно вінчають. Знаю зараз середню ціну, це 1000 гривень за вінчання. Ні, ну такої ціни, ну, це по, я знаюся, статистика Києва, в Кіровограді має, ну, точних цифр немає. Валентина, все ж таки, ну, я стану на захист отця Андрія в тому плані, що не церква виною тому, що 82% молодих людей живуть у цивільному шлюбі. Добре, реєстрація шлюбу – це від 30 до 400 гривень. Чому держава тоді, якщо піклується про своїх громадян, не реєструє там теж безкоштовно, наприклад? Добре, якщо ми пройшли ці цифри, для мене що таке громадянський шлюб? Це коли зустрічаються дві людини, вони закохуються, не переслідують якісь там меркантильних цілей, що там нав'язували суспільством, потрібно вийти заміж того, що будеш в дівках. То потрібно там народжувати все. Чоловікові потрібно там якийсь там захист, і щоб там варили, готували, прали, такого іншого. Зустрічаються дві людини, які закохуються. І чому тоді суспільна думка диктує, що їм потрібно робити? Я не говорю, що реєстрація шлюбу – це погано. Я не говорю, що громадянський шлюб – це теж погано. Але для мене, коли у двох людей є взаємопорозуміння і любов, тоді ми можемо не говорити про те, що хтось станеться чи станеться незалежно. Тобто ми повинні, якщо ми будемо поважати, ми повинні говорити, одного, як не має бути, тобто маємо дозволяти всі форми, і вони мають бути абсолютно рівні. Це вибір кожного. У мене запитання до Валентина, а чи всі цивільні шлюби, вони базуються на любові? А є ж багато людей, які зареєстровані шлюби не базуються на любові. Ні, дивіться, я ж просто говорю, наприклад, якщо не беремо молодих людей, є ж багато людей, які живуть у цивільному шлюбі, ну, вже в віці, там, людям по 50, 60, 70, 80 років, люди просто сходяться, тому що їм так зручно, тому що це вирішує багато з їхніх проблем. А чи не можемо ми розглядати, що існують і такі шлюби? Це ж не лише по любові. Людям просто так зручно. Сьогодні знайомимося статистикою, в 2015 році приблизно до 40% зареєстровані шлюби у нас розпалися. Незахищений шлюб, громадянський шлюб
там немає точних, як, точної статистики, але соціологи говорять, що це приблизно 95% розпадається. Але незареєстрованих шлюбів по статистиці в Україні всього 10% від інших. Чому зареєструється, це, якщо не помиляюсь, за даними ТСН, ну і такими іншими новосними платформами. Якщо зареєстрований шлюб і все добре, погоджується церква, вінчається, це союз двох душ, союз перед державою, союз перед церквою, там кохають один одного. Чому тоді 60% сімей розпадається в перших півтори року? Тому що, на жаль, у нашій країні не навчають, як поважати один одного в шлюбі, як любити один одного, як відноситись з розумінням. Коли ти відносишся з розумінням один до одного, тоді буде все добре. І знову повторюся, не буде підніматися питання, що гірше, що не гірше. Ну і також фінансове питання. Для того, щоб ці люди незалежні, я ще раз нагадаю, вони абсолютно незалежні. Для того, щоб зареєструмко сказати. Ну, тим не менше. Для якщо того, ви живете окремо, тобто у вас є власне житло, а не під дахом з батьками. Це 99%. Все ж таки, ще один момент. Щоб зареєструвати свій шлюб, потрібно вкласти гроші, щоб було не соромно перед людьми, саме, по першу чергу, батькам. Я вас переб'ю. Яке весілля ви планували, якщо планували? Ми просто планували, що ми розписуємося і просто робимо фотосесію і якесь невеличке застілля для своїх рідних, близьких, яких, 20 чоловік – це максимум. Ну і потім десь поїхати відпочити. Ну, про відпочити якщо гроші будуть. Важливо, так. Все. Ніхто там не буде годувати 200. Приблизно. А які кошторис тоді ви насчитали на цю церемонію? Ми не рахували. Принциповий підхід, головне. Я можу сказати, що це приблизно 5 тисяч. Ну так, це дуже скромно, до речі. 5 тисяч, дуже скромно. Даже більше. Потрібно взяти кредит. Ну це не ті люди, і я так розумію, їхні батьки теж не з таких, які візьмуть 10 тисяч доларів кредиту для того, щоб влаштувати весілля. Потім, як я вже сказав, не дай Бог, віддавати борги. Для церкви що головним є пріоритетним? Аби молода пара уклала шлюб у РАКСі, чи все ж таки, аби вона повінчалася? Що є пріоритетніше? Ну, тому що чи визнаєте ви ось цивільні акти цивільної реєстрації, тому що держава не визнає вінчання як таке? Ну так, тому що держава якби відділена від церкви, церква від держави. Церква визнає в РАКСі завірений шлюб як державний шлюб, і вона до нього ставиться як до сім'ї. Але, звичайно, не прирівнює до церковного шлюбу. Звичайно, що церква віддає пріоритети церковному шлюбу. Тому що церква говорить, що там відбувається там юридичне оформлення, люди дозрівають якби громадянського там свого росту, бути відповідальними один перед одним, перед своїми майбутніми дітьми і так далі. А церква вона робить акцент на духовності. І в першу чергу вільні стосунки церква засуджує тим, що церква по-іншому трошки дивиться на ці стосунки. Вона дивиться як не на солоду, а як на творчий акт, на ту таємницю, де відбувається народження дитини, зачаття. Тобто людина, вона є образом творця, Бог створив цей світ, і кожна людина, вона у любові творить собі подібну людину, тобто дитину. І ці моменти церква дивиться як на таємницю, де відбувається народження дитини. Не просто як насолоди. Коли відбувається навпаки спотворення цих моментів, коли просто для насолоди живеться, церква цьому і засудить. Тобто, тут якщо Люба і Григорій завтра прийдуть в церкву і повінчаються, вони виконують, за вашим розумінням, місію свою по створенню сім'ї. Тобто потім вони не будуть реєструвати свої стосунки в РАКСі. Вони просто повінчаються. Не просто, а от перший крок і єдиний. Це буде вінчання. Ну, для церкви так. А із держави вони хай далі думають, як вони будуть регулювати свої стосунки. Ну, дивіться, у нас зараз такий закон, що церква теж старається вінчати тоді, коли люди розписані. Ну, тому що були випадки, коли люди повінчалися, але потім не розписалися, і коли були в них проблеми, вони зверталися по юридичним питанням до церкви. Церква не має таких прав. Щоб... А що таке зверталися? Невже думають, що церква вирішує ці питання? Ну, бували такі моменти. Тому церква... Розподіл майна. Да, розподіл майна і так далі. Церква цього не вирішує.
Тому зараз якби синодом прийнято, що бажано, можна повінчати без розпису, якщо священник тих людей знає, тобто якщо вони є общиною. Звичайно, якщо ми говоримо про церковний шлюб, ми не повинні говорити для загалу, для всіх, для кожної пересічної людини, тому що ми говоримо, церковний шлюб потрібний для людини, яка живе церквою, яка є членом частини церкви. Якщо, якщо наприклад, молоді люди, вони не є частиною церкви, я не можу їх заставляти, тому що вони навіть не уявляють, що таке церковний шлюб, які відповідальності перед церквою. І, по суті, церква не має права вінчати тих людей, які, наприклад, я перший раз бачу цю молоду пару. Тому що по закону вінчають... Це значить, я перепрошую, це означає, що фактично церкві чи священнослужителям було б прискіпливіше ставитись до тих молодих людей, які приходять з проханням їх повінчати. Можливо, іноді варто було б і відмовляти їх від цього, тому що це часто хаотичне рішення, як і бажання укласти шлюб. Так, чому і відбувається? І це шкодить просто іміджу церкви погодити. Теж співучених сказав, що дуже багато зареєстрованих шлюбів, і навіть церковних шлюбів теж розпадається. Саме не зупиняє, того, що абсолютно. Дуже фактично вони до цього підходять для красоти, для шоу. І саме чому ми намагаємося це зробити, як було і в давні часи, і в давній церкві, тільки зародження християнства, що зараз у нас відбувається катехеза молодих людей, вони приходять, вони повинні прийти співбесіду до священника. Не повинен розказати, як відбувається духовна підготовка до вінчання, там відбувається сповідь і причастя у того священника, який буде їх вінчати, для того, щоб священник міг дізнатися на сповіді, чи вони один одного не обманюють, чи є, чи немає між ними духовних перепон вступ у шлюб. І тоді священник їх вінчає. Але це має бути духовне, цей священник, у якого вони вінчаються, має бути духовна дружба. Тобто вони повинні довіряти тому священнику і священнику, і прислухати, що священник, наприклад, скаже молодій дівчині, я вам, як духовний ваш друг, не раджу вам виходити за цю людину. І, так як таємниця сповіді зберігається, я не маю права сказати, чому, але я кажу, поговоріть детальніше і розкажіть по душах. От. Якщо молоді люди приходять, вони перший раз мене бачать, я їх перший раз бачу. Звичайно, що тут про таїнство вінчання взагалі мови не мають навіть говоритися. Таїнство вінчання цінне. От чому ми говоримо питання там державний шлюб, церковний шлюб? Ми говоримо про те, людина, якими живе цінності. Якщо людина цінує громадянські і державні постанови, вона буде до них прислухатися. Якщо людина живе релігійним життям і вона цінує церковні постанови, вона буде старатися вимагати церковних її вимог. Якщо людина сама для себе закон, звичайно, тут ми не можемо її заслужувати. Тобто, якщо законослухняний громадянин, як в одному фільмі, тобто вона або укладає шлюб, або вінчається. Не в такому грубо кажеш, так. Хотілося б сказати, що знову-таки, якщо держава реєструє і вважає тільки єдиним законом те, що державна реєстрація, я до обряду вінчання відношусь з глибокою повагою, тому що цей ритуал, він напрацьовувався тисячоліттями. Якщо можливо сказати, це вже в нашій генній пам'яті. І це коли дві людини, вони усвідомлюючи, духовно сприймають ти певну законність і ти певну повагу один до іншого. Як церква сповідує, як сповідує писання і все інше. Але чому тоді держава не може об'єднати вінчання і реєстрацію? Грубо говоря, тому що церква відділена від держави. Але все-таки прийняття. Тоді вінчання – це теж незаконність перед державою. Якщо ви просто обвінчалися, ви незаконно, так? Давайте поговоримо про ще один аспект, який впливає фактично на утворення чи неутворення сім'ї. Тобто громадянський шлюб чи все ж таки цивільний. Діти. Так. Народжується дитина. Народжується дитина. Ось те, що я вже казала, те, що незалежно від того, чи дитина народжена у цивільному шлюбі, тобто офіційному, чи у фактичному шлюбі, права на аліменти дитина буде мати, тому що відповідно до Конституції те, що дитина є рівною від походження, і відповідно до Сімейного кодексу те, що незалежно від того, чи зареєстровані відносини батьків у органах державної влади, чи вони просто проживають спільно, дитина буде мати рівні права, матеріальні, і тому це не має значення, має значення лише те, як, наприклад, дружина буде доводити те, що ось вимагати
а ці аліменти від батька. Тобто тут більш складно. В цивільному шлюбі довести це значно складніше, погодьтесь, так? Тобто, що це саме ця дитина, саме від цього. Так, тому що повинна доводити не лише факти, що вони спільно проживають, а також факт батьківства, який визначає, наприклад, якщо брати зареєстрований шлюб, то коли дитина народжується, то матір'ю записує дружину, чоловіком записує, батьком записує чоловіка. Якщо, наприклад, дитина народжена у фактичному шлюбі, то це може бути зі слів матері або батька. Також, якщо особа вважає себе батьком, також можна її записати або за рішенням суду. Тобто це все ускладнює процедуру захищеності інтересів саме цієї дитини. Це створює додаткові проблеми. Поки що нас дитина немовля, це проблеми, якщо й будуть, то років через там 16. На стадії ось народження дитини це проблема? Можливо, ось ви не рекомендували своїм дітям цивільний шлюб саме з тієї причини, що народжується дитина, і що? Ось тут головний моральний навіть аспект. Якщо брати психологічний аспект, навіть якщо ми не будемо говорити, що аліменти і так далі, в принципі, вони ж можуть жити щасливо і в них може бути все добре. Але дитина, виростаючи в такій сім'ї, навіть якщо вона виростає в любові, навіть якщо вона виростає в гармонії, вона все ж таки спілкується з іншими дітьми, вона все ж таки контактує з іншими людьми. І в цьому плані в неї може розвинутися комплекс неповноцінності, комплекс меншовартості, інші психологічні вади, дивлячись на те, що все ж таки батьки не зовсім нібито батьки в тому плані, який взагалі в суспільстві сприймається. Є інші аспекти психологічного розвитку дитини, які можуть страждати внаслідок того, що дитина зростає в такій сім'ї, в такому шлюбі батьків. Тому, безумовно, на дітей все ж таки це впливає, як починаючи ще з пренатального періоду, починаючи вже і в подальшому, в дорослішому віці, на дитину це впливає в психологічному плані. Це впливає на дитину в психологічному плані. Я розумію, але також впливає, коли батьки довго і нудно проходять процес розлучення. Тому що, якщо дві людини не можуть жити разом по якимсь причинам, то навіть державна реєстрація і проходження розриву державної реєстрації, воно ще більше усугубляє. Коли починають ділити банки останні і доказувати, хто більше майна нажив чи не нажив, це впливає ще гірше. Але тут все індивідуально, в залежності від пар, від сімей і від причин. Тобто, якщо шлюб не укладений, фактичний шлюб, і ось проблеми просто колосальні, розбіглися, перепрошую, в крайньому випадку юристи. А реєстрований шлюб, він все ж таки тягне цю ситуацію. Чекайте. Навіть якщо з психологічної точки зору, немає різниці. Людям немає різниці, чи це фактичний шлюб, чи це законний шлюб. Переживають люди однаково. Та й батьки. Навіть якщо просто хлопець із дівчиною, вони розлучаються, все одно хтось із них страждає більше, хтось менше, хтось переживається, хтось трагічно. Тобто немає різниці. Люди страждають. Валентин пішов від питання про те, що дитина саме страждає. Завжди саме більше. Так ось, ні, давайте реєструвати шлюб, і дитина буде повноцінною. Логічно? Логічно. Якщо не реєструється шлюб, і дитина так чи інакше знає про це, неповноцінність. Якщо дитині кожного дня говорити, що в тебе неправильна сім'я, тому що вона в тебе не зареєстрована, дитина буде страждати. Але якщо вона буде бачити, що батько та мати люблять один одного і люблять дитину, то вона страждати від цього не буде. А якщо їй про це буде хтось говорити, якщо вона буде бачити, як Віктор Іванович каже... В першу чергу, батько і мати, які відповідальність за дитину, і вони зможуть дитині пояснити, що там говорять, не говорять. Перше, що дитина бачить, те, що відбувається в сім'ї. Яка сімейна атмосфера, яка психологічна атмосфера, є атмосфера любові, тоді все буде добре. Але якщо навіть буде це державна реєстрація, і кожного дня два партнери скандалять між собою, ругаються, не поважають ні один одного, ні поважають дитину, то тут можна говорити те, що психологічна патологія буде більше. Ось у мене, ви сказали таку тезу з приводу того, що якщо люди, чоловік та жінка одружені, то буде більша там тяганина з приводу того цих судових там розборок. Хочу сказати те, що взагалі відповідно до нашого законодавства, те, що сімейний кодекс зазначає, що чоловік та жінка, які володіють спільним майном, володіють ним на праві спільної сумісної власності. Тобто це спрощує процес поділу майна.
то, ну, пополам ділять та й все. А ось, якщо вони не зареєстровані, і, ну, наприклад, якщо в них вже є дитина, то ось ця тяганина саме з майновими правами може бути, ну, тривати нескінченно, тому що якщо одна, ну, наприклад, якийсь автомобіль або квартира зареєстровані на одній особі, то при, ну, розлученні, якщо інша буде подавати на суд, то та особа, на якій зареєстрована, має виключне право на ту квартиру. А та, інша особа вже повинна будь-якими документами, доказами, там, показаннями свідків доводити те, що вона також має право на, ну, це майно. А тому тут, якщо, ну, я не помиляюся, коли навіть при державній реєстрації і виникає спірне питання, то кожен починає доводити справками, документами, хто більше заробив, хто більше вложив в сім'ю, і починає вимагати від того, що не 50-50 розділити, а більше чи менше. Дружина не працювала, я працював. Я працювала, чоловік не працював. Ну, це ж, і причому, який зараз збір за розлучення державний? Я якщо не помиляюся, ви хочете додати гривень. Перший раз треба за реєстрацію, а потім ще й за розлучення. Ну, а у нас нічого безкоштовно не робить. Ці люди ніколи тоді не одружаться. Потрібно взяти кредит на те, щоб одружилися, якщо, не дай Бог, що, потрібно взяти кредит на розлучення. Люба, якщо дитина народиться, тобто це заставить вас пришвидшити свої плани? Щодо... Не буде, поки ми не зареєструємо шлюб. Це от, ну, як не крути, ну, знаєте, а це... Все, от діти, це така річ, от є річ, так, хай буде. Так ось, це така річ, яку ви як не планували, а відбувається, як правило, все несподівано. Ну чому ж це несподівано? Якщо люди відповідальні. Ні, ми за планування сім'ї, я думаю, молоді люди прогресивні, вони планують. Якщо собі, люди відповідальні, не може бути випадку, вибачте. Ну, добре тоді, то ви мене переконуєте на 100%, що тільки за планом. Тільки. Є різноманітні засоби, окрім цього. Окрім того, ми ж прожили якось 7 років без дитини, усвідомлюючи цей момент, обговорюючи його, адже, ну, у нас немає таких заборонених. Добре, чисто в теорії. Так. Новий рік, свято там. Просто для нас це просто нереально. Чисто в теорії, ми дізнаємося, зробити, що ми вагітні, і ми йдемо через деяке время в роз. А, тобто так і все. Ну, якщо, так, якщо так, не так потрібно, якщо це критична, якщо така хочете. Ситуація буде, якщо все, так. Дитина, тобто, дитина має народжуватися у зареєстрованому шлюбі. Так, зареєстровано. Навіщо її ці всі страждання і переживання? А, чому люди живуть разом тоді? Ні, можливо, це до отця Андрія швидше питання. Чому ось Люба і Григорій живуть разом? Як ви вважаєте? Ну, як вони говорять, їх об'єднує почуття любові. Можна я відповім? Вибачте, люди. Чоловік, жінка, хлопець, дівчина. Яка суть того, що вони разом? Це не обов'язково створення сім'ї. Це, ну, може, це і входить в це значення, але в першу чергу це має бути якась підтримка один одного. Так, це почуття, так, це розуміння якесь, але підтримка в першу чергу. Тобто люди зустрічаються, вони там так закохуються, люблять один одного, але в першу чергу вони підтримують один одного, вони розвиваються разом, вони довіряють один одному. І вже потім можна говорити про якусь сім'ю після того, як вони почали довіряти один одному. І не буде ніяких розлучень, не буде ніяких скандалів і розділення майна, не буде травмованих дітей. Ви не думаєте, що ви можете стати жертвою обставин? Ну, в тому контексті, що проживши 7 років, потім там, через рік-два укладаєте шлюб, наприклад. Або навіть так, ще рік-два, і ви просто настільки звикнете один до одного, і що ваша сім'я така, і ви абсолютно незалежні формальностями певними, там, укладати шлюб, розписуватись, що ви просто цього не зробите. Це ж міняти документи, це ж там перереєстровувати, я не знаю, там якісь майно, там, нові паспорти робити. Тобто, ну, це, ну, це зайві рухи, які для вас вже будуть просто непотрібні. Ні, це все пригода, це все досвід. Ви в плані їм чимось дорікати? Тобто ви, тобто інститут церкви, все ж таки, ви ж на початку говорили, що якщо разом, то це сім'я. Якщо не сім'я, то не разом. Я правильно міркую? Ну, тобто сім'я будується на любові. От, якщо любові немає,
Звичайно, співжиття двох людей назвати не можна сім'єю. Буває навіть, коли, наприклад, і в зареєстрованих сім'ях, там, державних чи церковних зареєстрованих, буває так, що через років 50, ну, хтось потрапляє в якусь пристрасть, там, алкогольну чи ще якусь залежність, і просто вже друга половинка просто мучиться, доживає, якби, тому що треба дожити. І, звичайно, що там вже важко назвати сім'ю, і де є любов, якщо там одна людина, яка падає до такого низького стану, що там йдуть не гарні слова, а все навпаки. Звичайно, що вже це не сім'я, це вже уламки, якісь такі потворні явища над сім'єю і так далі. Ось. Ну, в даному випадку, отець Андрій, цю молоду пару, ми повинні їх називати сім'єю? Саме сім'єю. Неформально, фактичний шлюб, не зареєстрований, але це сім'я по-вашому? Ну, дивіться, важко сказати, хто може сказати 100%, що двоє людей люблять? Тільки вони двоє. І вони вдвоє не можуть сказати 100%. Де гарантія, що через 15, ну, через 10 років ви будете не разом? Якщо ми говоримо про любов, вона має бути до віку і в той потойбічний світ. Де гарантія того? Ніхто не має гарантії, що людина не зробить якусь помилку, похибку і так далі в тому житті. Саме... Від цього ніхто не застрахований. Але і після вінчання. Після вінчання тим паче. Але у вінчанні воно заставляє людей бути постійно церковним життям, постійно вчитися, виховувати свою любов. Тому що любов – це не процес одного дня. Це процес цього життя. Ми і займаємося, я їй сказав, що ми розвиваємося. Але перед тим я сказав, от ви запитали, чи церква може дорікати, церква буде дорікати такі сім'ї, і за чого? Тому що в таких вільних сім'ях робиться акцент на егоїстичні потреби своєї плоті, а не на Я про це просто спочатку програми чую. Інтим, це не головне. Головне, як я сказав, вчимося, ми спілкуємося. Ви що, у вас цього немає, чи що хочете сказати? Є, звичайно. А що, в церковних одружень? Це не є основною потребою наших взаємостосунків. І я хочу розмежувати таке поняття любов. Ви весь час говорите про любов, але ми повинні розділити це почуття на певні аспекти. І я хочу звернути вашу увагу на те, що любов – це терпіння, це взаємопорозуміння, це взаємодія певна, це той же ж самий розвиток. І я думаю, що за умови наявності цієї любові, подружня пара або не подружня пара, тобто альянс, так як у нас, союз, він буде розвиватися, в нього буде якийсь розвиток, і, можливо, навіть ці моральні принципи, які формуються в процесі життя такої пари, ці здобутки, які ідуть із самого нуля. Можливо, вони і стануть тим, скажімо, страховим агентством для того, щоб ця пара не розійшлася. Адже переживаючи різноманітні труднощі, проходячи всі життєві складні етапи, я називаю нас сім'єю, тому що я відчуваю себе сім'єю. Я відчуваю На початку сказав, що є багато сімей, які починали просто співжиття, вони потім переросли в справжню сім'ю. Тобто я не сказав, що церква категорично говорить, що із таких сімей не може стати справжньою нормальною сім'єю, де просто дуже часто... Отець Андрій, просто хвилина лишається. Ось ці люди можуть жити разом, але вони не можуть називати сім'єю. Так? Давайте ось таким чином сформулюємо. Ну, тут від них залежить. Якщо вони себе відчувають сім'єю, якщо вони дійсно не зраджують, вірні, тому що, наприклад, якщо я буду говорити, якби вони, наприклад, вони були люди, які жили церковним життям, і, наприклад, якби їх знав, спілкуючись як священник із молодими людьми, тоді я міг би там сказати, саме з моєї сторони точки зору, як я ставлюсь до неї сім'ї. Так вони, наприклад, так як я розумію, вони не церковні, люди не живуть церковним життям, тому питання суто до них треба ставити, не до мене. Я не можу їм давати оцінку, якщо вони не живуть саме тими цінностями, якими церква живе. Добре. Ось законодавство України, ви спитали з приводу, чи можна вважати стосунки сім'єю. Взагалі, в сімейному кодексі зазначено, що сім'я – це особи, які спільно проживають, мають спільний побут та взаємні права та обов'язки. І не можна вважати шлюб сім'єю, тому що відповідно до нашого законодавства, шлюб – це союз між чоловіком та жінкою, зареєстрований в органах державної влади, тобто в РАЦІ. Тобто,
Ну, взагалі ви заплутали всіх, тому що тепер у нас шлюб окремо, сім'я окремо, зареєстровано, не зареєстровано. Розберемо етимологію поняття шлюб. Дуже коротко. Буквально шлюб. Шлюб із давньослов'янської мови означає шлюб, що в перекладі означало домовитися. Тобто люди домовилися і все. Тобто, фактично, якщо розглядати етимологію. Ви ти ще сказали чоловіком і жінкою, а ось незабаром то у нас може бути не тільки між чоловіком і жінкою, так, але це вже абсолютно інша історія. Закінчу двома цифрами. 82%, я вже це сказав, молодих людей у віці від 18 до 29 років підтримують проживання разом без реєстрації відносин. Це з одного боку. А з іншого, більше 60% українців за те, аби шлюб був укладений офіційно. Що таке сім'я? Як робити вам? Вирішувати лише вам. І ніхто не вправі керувати вашою думкою. Чого буде більше, проблем чи користі, знову ж таки, дивіться виключно самі. Це було ток-шоу. Ми говорили про цивільний шлюб і про фактичний шлюб в цій програмі. Дякую, що дивились. Хай щастить.